Доброго дня, дорогі вінничани! Наразі ми з вами поговоримо про таке питання, чи можна змінити прізвище або ім'я під час воєнного стану. Відповідно до чинного законодавства немає ніяких обмежень і немає додаткових норм, які б дане підставу забороняли. Фактично кожен з вас, якщо має бажання, може змінити як прізвище, так і ім'я. Але є певні обставини. Хотів би зазначити для батьків, зокрема, які усиновили чи усиновлюють дітей. Фактично, дане усиновлення можливо було ще до воєнного стану, однак певні документи ви ще не змінили. Тому спочатку звертайтеся до суду, щоб отримати рішення з відміткою, що не було законної сили, а в подальшому до відповідного РАЦУ за вашим місцем проживання, щоб фактично змінити свідоцтво про народження дитини. Адже буде змінюватися як прізвище дитини, так і ім'я по батькові. Хотів би зазначити, що фактично суд зобов'язаний надіслати таке рішення до РАЦУ. Однак, щоб зайвий час вас не відправляли за те, щоб саме рішення принесли ви, адже під час воєнного стану певні суди обмежені фінансування, обмежені з надісланням документів, то краще ви його замовте і занесіть самі. Інша підстава є, коли людина самостійно звертається для того, щоб отримати або інше ім'я, або інше прізвище. Хотів би зазначити, що діти до 7 років фактично не можуть самостійно поміняти прізвище. Це роблять їхні батьки. З 7-річного до 14-річного віку фактично вже дитина може впливати і буде її питатися, чи хоче вона змінити прізвище. З 16-річного віку фактично діти вже самостійно мають право змінити як прізвище, так і ім'я. Окрема категорія є громадян, саме жінки, які одружуються і змінюють прізвище. Відповідно до чинного законодавства, у РАЦІ під час встановлення шлюбу буде змінено прізвище. В подальшому кожній особі, яка все ж таки вирішила змінити прізвище за тих чи інших обставин, майте на увазі, що також вам потрібно змінити і ідентифікаційний код, і паспорт, і посвідчення, які все ж таки видавалися на попереднє ваше ім'я. Тому, якщо все ж таки виникли підстави змінити прізвище, здійснюйте, звертайтесь до відповідного РАЦУ для того, щоб все ж таки дану зміну отримати.